так ви хотіли? Побудуйте ви в своєму селі. Я будую вдома і в Тернополі, бо я бізнесмен, я можу це робити. Да. А звідки ви це робите? Це добре. А я бізнесом займався майже 20 років. Зараз суспільно-політична ситуація. Ми зараз обов'язково футбол. Я перепрошую, не втікайте від людей, не втікайте від людей. Я маю зустрічі, шановні з футболістами. Ми не проти, ми зустрічаємося, але відповідьте на питання. Оцей стадіон Хоптян зробив, бачите, це теж. А ви що, ви особисто працювали? Так. А ви що? Так. Ви бачили, що працював Хоптян? Я це не ви гроші, це наші людські гроші і податки. Я гроші знайшов. Це наші людські гроші і податки. Де ви знайшли? І ті гроші, які ви збираєте по селах, це теж ваші гроші? Антон Антонович, де ви знайшли гроші на стадіон? Держави я просив. Держави? То за державні кошти робили це? Так, це державні кошти, 9 мільйонів. Це ваша особиста заслуга? Моя заслуга, так. Ага, зрозуміло. Тому що самі вони це роблять, не приїхали ці гроші. Зрозуміло. А от якби ви цим займалися, кожен депутат, та й поволоць, хоч би по мільйончику. Та всій район. Та ми ж не кажемо. Я вас поважаю, особливо, давайте ми трошки другі. Ви знаєте, скільки зібрали грошей тепер на цей? А зараз ми займемося на Майдан. Я зараз країну пропадаю. На Майдан. Знаєте, Майдан, ми з Майданом самі розберемося. Знаєте, скільки зібрали грошей? Знаєте, скільки зібрали грошей? 18 мільйонів. Вони попали на Майдан в Київ? Та ви що? От зараз почекаємо. Ви займаєтеся збором грошей? Я перестав, Хоптян зібрав 18 мільйонів, які мав передати в Київ і не передав. Це Стаюра зібрав. Стаюра не збирав гроші. О, там на сайтах пишуть. Стаюра не збирав. Не тікайте від людей. До зустрічі.